Вітаю, друзі! Це канал «Тут все про міжнародне оподаткування». Я Юрій Хоменко. З цього відео ви дізнаєтесь, чому з'явилась дія 6 BEPS і яку глобальну проблему вона вирішує. Як працюють два ключові механізми – тест головної мети, так званий PPT-тест, та правила обмеження доступу до пільг – LOB. Чому без багатосторонньої конвенції MLI ці зміни залишилися б лише на папері? Що це означає для України та для бізнесу? Які ризики виникають через різне трактування цих норм дії 6 у світі? І як ця тема пов'язана з наступною дією 13 BEPS? Власне, чому виникла дія 6? Податкові угоди між країнами створювалися для чесної мети – уникати подвійного оподаткування та стимулювати інвестиції в країну. Але на практиці вони стали такою собі податковою лазівкою. Компанії створювали фірми-прокладки у третіх країнах, які використовувались виключно для перекачки доходів. Там не було офісу, працівників чи бізнес-ризиків. Єдина мета – це скористатися пільгами за податковими угодами і, власне, знизити податки. Це явище отримало назву тріті-шопінг або полювання за договорами. У результаті бюджети витрачали мільярди, а компанії, які працювали на основі реальної економіки, опинялись у менш вигідному становищі. Саме цю проблему і мала закрити дія 6. Дія 6 входить до мінімального стандарту в рамках BEPS. Це означає, що всі країни-учасниці зобов'язані включати до своїх угод положення проти зловживання податковими угодами. У дії 6 є два ключові інструменти. Перший – це тест головної мети, так званий PPT-тест. Він працює за принципом reasonable to conclude. Є підстави вважати. Його формула складається з двох кроків. Перший – чи було отримання податкової вигоди однією з головних цілей будь-якої домовленості чи транзакції. Та другий – чи не суперечить це об'єкту і меті угоди. Якщо так, країна має право відмовити у пільзі. Але сам податковий орган повинен довести це фактами. Хто приймав рішення, які ризики бралися та чи є економічний сенс. В Індії, до прикладу, у справі С.Сі. Лові суд постановив, підозр податкової замало, потрібні докази. У 2025 році трибунал у Делі підтвердив, відмова не може бути механічною, потрібен глибокий аналіз фактів з боку податкової служби. До другого інструменту дії 6 відноситься обмеження доступу до пільг, так зване LOB. LOB працює більш формально. Цей інструмент відповідає на три питання. Перше, хто ви? Чи маєте право користуватися угодою? До прикладу, держава, фізособа, публічна компанія, фонд. Друге питання – це звідки гроші? Ownership і Base Erosion Test. Чи акціонери являються резидентами? І чи не виводиться більшість прибутку з країни? Третє питання – що ви робите? Active Business Test. Чи ведете ви справжню господарську діяльність, яка пов'язана з цими доходами? Крім того, LOB має ще кілька спеціальних правил. Якщо компанія публічно торгується на біржі, якщо її власники самі б мали право на пільги, якщо це штаб-квартира міжнародної групи, або якщо це інвестиційний чи пенсійний фонд. Тест головної мети, він PPT-тест, він гнучкий, але суб'єктивний. Обмеження доступу до пільг – LOB. Жорсткіший інструмент, але прозоріший. Як ці правила почали діяти по всьому світу? Встановити стандарт – це одне, а внести його в тисячі угод між країнами – це зовсім інше. Саме тому з'явилась дія 15 BEPS. Вона дала мандат на створення багатостороннього інструменту MLI. MLI став таким собі транспортом, який дозволив одночасно змінити сотні угод. Але що важливо, без їх переписування по одній і узгодження між країнами.
Але тут є застереження. Він не працює автоматично. Кожна країна робить застереження свої, reservation, та обирає опції. Наприклад, одна країна погодилась на PPT, інша ні. Одна погодилась на арбітраж, інша зробила застереження. Тому реальні зміни діють тільки там, де позиції країн співпали. На червень 2025 року понад 1600 угод уже модифіковано. Ще близько 400 угод у процесі. Загальне охоплення – це майже 1900 угод. Це найбільша реформа податкових конвенцій в історії. Для України MLI набув чинності 1 грудня 2019 року. При ратифікації Україна обрала PPT як основний інструмент. Від LOB ми відмовились. У 2025 році Україна оновила свою позицію. Ми денонсували угоди з Росією та Білоруссю, вони більше не діють, а також виключили з-під охоплення MLI угоди з Сирією та Кубою. Сьогодні в Україні приблизно 68-70 чинних угод. Їхня кількість змінюється, тому актуальний перелік завжди варто перевіряти на сайті Міністерства фінансів. Які наслідки це несе для бізнесу? Пільги тепер не можна отримати формально. Компаніям потрібно доводити наявність офісу і персоналу, управлінські функції і функції прийняття рішень, економічний сенс операцій, реальні ризики та ресурси для їх покриття, задокументовану бізнес-мету створеної структури. Без цього будь-яка фірма-прокладка зразу опиняється під загрозою. Як ми вже говорили про судову практику, знову повернемось до неї, Індія стала полігоном для застосування PPT. Кейс Сілові 2024 року встановив, що податкові органи не довели зловживання, і компанія зберегла пільги. Делі AT&T 2025 року підтвердив, податкова відмовляти автоматично не може. Потрібен глибокий аналіз фактів. Офіс, люди, ризики, бізнес-логіка. До найбільшого недоліку PPT можна віднести його правову невизначеність. Податкові органи можуть тлумачити його занадто широко. Це створює ризик подвійного оподаткування. Як приклад подвійного оподаткування можна навести наступну ситуацію. Українська компанія виплачує дивіденди холдингу в Нідерландах. За конвенцією ставка має бути 5%. Українська податкова заявляє, холдинг він створений лише для пільг, без офісу і персоналу. І отримують 15% податків. Податкова в Нідерландах визнає компанію своїм належним, чесним резидентом і застосовує правило звільнення від оподаткування іноземних дивідендів. У результаті сплачений в Україні податок не зараховується. І тоді загалом група платить 15% податків замість очікуваних 5%. Це був класичний випадок надмірного оподаткування. Якщо така ситуація є, то єдиним виходом залишається процедура взаємного узгодження, так звана MAP. Це діє 14 BEPS. Але тут довгі строки – від 17 до 32 місяців залежно від категорії спорів. Варто зазначити, що у деяких країнах навіть обговорюють конституційність PPT, адже він може суперечити принципу правової визначеності. Дискусія триває. Оскільки Дія 6 є мінімальним стандартом, Організація економічного співробітництва та розвитку щороку проводить перевірки виконання. Власне, оцінює, чи країни справді вносять у свої угоди положення проти зловживань. Україна також бере участь у цих перевірках. Варто зазначити, що MLI імплементує не лише Дію 6. Він охоплює також Дію 2 протидію гібридним схемам, Дію 7 уточнене визначення постійного представництва, Дію 14 посилення MAP та арбітражу. Ми повернемось до них у наступних відео. А вже найближчим часом проговоримо про Дію 13 BEPS – Country by Country Reporting, яка змусила транснаціональні корпорації
розкривати свої глобальні структури податковим органам. Отож, Дія 6 закрила епоху так званого податкового туризму. Вона створила обов'язкову базу. Пільги можливі лише там, де є реальний бізнес, бізнес-зміст та економічний зміст. Але лише завдяки Дії 15 та MLI ці правила почали діяти глобально. Далі Дія 13. Побачимось з вами у наступному відео.